Візьміть участь у фестивалі «Зорепад». Організатори запрошують талановитих дітей та молодь, творчі колективи віком від 5 до 18 років. У вас є шанс показати свою музичну та хореографічну майстерність і отримати грошову винагороду. Заповнити анкету учасника необхідно до 15 травня. Телефон для довідок 098 94 123 94. Цьогоріч організатори дійства Управління культури та туризму Коломийської міської ради. Більше розкаже заслужена артистка України, засновниця фестивалю «Зорепад» Алла Кобилянська. 5000 гривень буде подаровано гран-прі, але їх є два. У вокалі гран-прі 5000 гривень подарунок і в хореографії також. Заявки будемо ми приймати до 15 травня від вокалістів, від хореографів і не тільки наш регіон. Ми дуже запрошуємо до нас з інших регіонів України. Фестиваль «Зорепад» відбувається з 31 травня по 2 червня. От 31 травня у нас буде такий вечір знайомств, також ватра, вечір коло ватри, де діти можуть познайомитись один з одним. Діти, які приїдуть, познайомляться з нашими традиціями, з нашими піснями, танцями. 1 червня – конкурсний день, 2 червня – ще конкурсний день хореографічних колективів і гала-концерт заключний, де відбудеться нагородження. Потрібно, щоб діти співали. Ми тим самим доказуємо, що ми живі і ми не зламні.